Велика подяка, що не забуваєте про мене, громадянина України і патріота України та Грузії. Чувствується себе плохо, він постійно лежить. От можете його представити, от лежачим, коли він все время літав, двигався, передвигався по всій Україні з утра до ночі. І, а зараз він постійно лежить, йому трудно навіть присесть, йому трудно. От у нього нет сил. Он не может ходить, у него нет мускул, совершенно исчезли мускулы у человека. И с питанием проблема. У него почти систематическая температура. Эта температура иногда повышается, вот за 38 даже у него бывает температура. Давление, в общем, высокое, 140 на 100. У человека, у которого было всегда низкое давление. Вот сейчас у него такое состояние здоровья. Кроме того, у него очень длинный список диагнозов всяких, но самое тяжелое то, что он был отравлен, находясь в тюрьме. И вот все эти диагнозы – это последствия вот как раз этого отравления. Об этом говорили врачи и наши здесь, грузинские, и кроме того, вот приглашенные врачи об этом говорили очень детально. А на сегодня наша главная задача – объединиться з усіма, з усім цивілізованим світом для того, щоб не допустити, щоб життя Михайла було втрачене. Дійсно, український парламент 14 липня прийняв відповідну резолюцію. Ми звернулися до парламентів інших країн світу. Звернулися з проханням також звертатися до президентки Грузії з вимогою помилувати Михайла, зважаючи на його важкий фізичний стан. Сьогодні наша президентська партія «Слуга народу», вона є частиною великої європейської сім'ї. Ми з минулого року входимо до партії «Альде», це альянс лібералів та демократів. Ця величезна партія налічує представників з різних партій з більше ніж 60 країн Європи. І сьогодні на партійному рівні ми будемо працювати з кожним партійним лідером для того, щоб він робив все можливе, для того, щоб відповідна резолюція була ухвалена парламентом тої чи іншої країни. Треба, щоб як можна більше, нам треба всім працювати, всі наші мати, всі коннекшени, які ми маємо, і зв'язки, щоб інші європейські парламенти приймали схожі резолюції. І якщо буде умовно, от результат, який ми бачимо, якщо умовно буде 10 європейських країн прийме такі резолюції закликом до грузинської влади, в них не буде фактично вибору. Тому що як вони кажуть, ми хочемо йти до ЄС. Їм кажуть, 10 країн ЄС вже вимагають від вас зробити гуманітарний вчинок, а ви це не робите, то які у вас можуть бути взагалі питання. Мені здається, що в цьому така стратегія може спрацювати.